статистичному зведенні її досягнень в графі «Особистий рекорд» стоять цифри. 2 метри 2 сантиметри. 28 серпня 2004 року. Афіни. Третє місце. В усі часи ознакою професіоналізму атлета вважалося показати власний найвищий результат саме на найвідповідальнішому старті. Вміння змусити організм працювати на піку можливостей саме у день фіналу Олімпіади. В цьому і є суть спорту. І саме воно, це вміння, приносить важкі, але цілком заслужені перемоги. Той день став вершиною кар'єри Вікторії Стьопіної. Він приніс їй бронзову нагороду Олімпійських ігор. Це не було з ряду вон, це все-таки, скоріше всього, ми правильно розрахували час підготовки і саму підготовку. Іменно, як говориться, всі зірки зійшлися іменно в цей день і на цьому результаті. Ми просто удачно змогли подготовить себя именно к главному старту, что удается очень редко. Когда мы уже начали соревноваться, первые попытки показали, что состояние все-таки где-то придется переступать через себя, потому что усталость все-таки давала о себе знать. После квалификации, хоть и прошел один день, но все равно чувствовалась небольшая такая тяжесть в ногах, поэтому пришлось первые попытки напрягаться. Потом уже где-то пошел выплеск адреналина. 2.02 – это уже прыжки были, я не знаю, на автомате, наверное. Їй було 28 років, і вона перебувала на піку слави. З трьох жінок-призерів Афінських ігор саме вона на першій церемонії нагородження найкращих легкоатлетів країни Афіна отримала звання спортсменки року. Звісно, я настраювалася далі прыгати високо, але, опять же, я ще й раніше говорила в інтерв'ю, що, ну, коли від мене спрашували, що ти, как бы, на що готова, я говорила, що, в принципі, я готова на многое, но позволить ли здоров'я, травми і все остальное. Роки після Афінської олімпіади для Віти Стьопіної перетворилися на роки боротьби з травмами, а ще на час спортивно-творчих пошуків. Два сезони вона не могла стрибнути вище, ніж 1,93 м. Що підштовхнуло до зміни наставника, Віта почала працювати у Миколаєві з легендарною Інгою Бабаковою, яка саме вирішила спробувати тренерського хліба. Не сказати, що це привело до вибуху результатів, але принаймні у неї з'явилася стабільність. На цьогорічному чемпіонаті Європи у Барселоні Віта повторила свій найкращий результат після афінського періоду – 1,95 м і посіла шосте місце. У своєму секторі на Європі Стьопіна представляла Україну сама. Раніше цей факт розцінили б як провал. За останні півтора десятиліття українські вболівальники звикли, що жіночі стрибки у висоту – це наш вид, пріоритетний. Що на всіх змаганнях як мінімум дві українки у фіналі і обидві борються за медаль. Сама Стьопіна, яка окрім олімпійської бронзи була у фіналах на 5 чемпіонатах світу. Ірина Михальченко з Вітою Паламар, які входили до топ-п'ятірки на олімпіадах. І, звичайно, Інга Бабакова, чемпіонка світу 99, володарка ще 3 нагород на світових першостях і бронзова призерка Атланти. Ще зовсім недавно чемпіонат України у жіночій висоті виграти було складніше, ніж міжнародні турніри. Але зіркове покоління відцвіло. Хто завершив кар'єру, хто пішов у декрет. А результати, які показують молоді наступниці, в районі 1,90 м, не конкурентно здатні. Зараз Віті 34. Питання, чи думаєте ви про завершення кар'єри, було б недоречним. Звичайно, думає. З минулого року, за прикладом своєї наставниці і подруги Інги Бабакової, Віта паралельно із власними тренуваннями набрала групу 14-15-річних дітей. Зараз канікули, але юні стрибуни вже телефонують, коли, мовляв, на тренування приходити. Єдине, що відлякує призерку Олімпіади – традиційно невдячне ставлення країни до професії тренера. От лично я там за півставки я отримала всього лише там 500 з копійками. В будь-якому разі Віта Стьопіна наперед не загадує. Поки чемпіонат України виграватимуть з результатом 1,93 м, вона цілком може розраховувати на місце у збірній і на поїздки на офіційні старти. Скільки продлиться, я не знаю. Я не скажу, що я прям там сильно молодий спортсмен, який вот, я хочу вот, виступати на Олімпіаді 2012, да, наприклад. Ну, якщо я на ній буду виступати, то буде добре. А чому би ні? Врешті-решт, присутність на секторі ветеранів, таких як Віта та Ірина Михальченко, має стати подразником для молодих конкуренток. А з іншого боку, враховуючи її досвід і не надто високі нині результати у жіночій висоті, не варто виключати, що над Вітою Стьопіною знову зійдуться усі зірки.